Пані Зінаїда живе вдвох із онучкою. З доходу лише її пенсія. Жінка каже, раніше возила дитину на музику, та зараз не може. Платимо за неї. Дорого їздить, звісно. А що я на пенсію її це саме? Змогу я її витягнути. В липні в міськраді вирішили, з осені школярі за проїзд не платитимуть, поки лише у тролейбусах. Депутати прийняли рішення щодо безкоштовного проїзду з 1 вересня 2019 року школярам сєвєродонецьким, які навчаються в наших навчальних закладах. 4 гривні в один бік і 4 гривні в інший бік, тобто з дому до школи, зі школи додому, це доволі таки суттєва сума, на мою думку. Кондукторам треба буде пред'явити учнівський квиток. Наразі його видають у 2 із 30 навчальних закладів міста. Та вже з вересня документ можна буде отримати у всіх інших. Принаймні, це обіцяють у відділі освіти. Після сентября, зараз можна буде фотографію обратитися в адміністрацію школи, директору, і видати ученический білет. І буде написано, що він учиться в цій школі, стоять печать школи. На зупинках точаться розмови, бо не всі вірять, що діти зможуть їздити безкоштовно. Ніхто нічого не говорив поки. Поки ми їздимо, платимо за неї. А так вона школьник. Я в це не вірю, але ж хотілося б. Якщо безплатно, то це ж із місцевого бюджету треба ж якісь гроші виділяти. А поки в інших містах на Донбасі про таке лише мріють. І в Краматорську, і в Маріуполі. Батьки створюють петиції, аби домогтися безоплатного проїзду для школярів. Максим Котратенко, Наталія Шарай, телеканал «Донбас».